Коли говорити про резерви, чи можемо говорити про те, що такі масовані атаки будуть рідшими через те, що у них не так багато і запасів залишилось? Ну, я так думаю, що запасів у них може залишилось тільки, скільки потрібно. Перш за все, я і раніше казав, що треба враховувати те, що Росія має на ці сили засоби ядерні боєголовки, які прилаштовані саме до цих ракет, якими зараз б'ють по Україні і били раніше. Тому вони можуть їх використовувати до певного якогось граничного рубежу. Іначе, ще потім, якщо розважиться якась війна більш серйозного масштабу, то ядерні боєголовки не буде кому носити. Це по-перше. По-друге, тому вони зараз зменшують чисельність цих сил і засобів. І навіть оце в останніх ударах були такі ракети-болванки, які летіли без головних частин. А для того, щоб летіли для того, щоб відволікати наші сили і засоби на себе свої ударні ракети, і таким чином дозволяти їхнім бойовим ракетам пролітати. Тобто це свідчить ще про те, що не на всі ракети, які в них є, і які приспособлені для ядерних боєголовок, є боєголовки звичайні. І це для них проблема. В зв'язку з цим вони розпочали дуже активну роботу щодо будівництва БПЛА дальньої дії, таких, як їм надав Іран. Ну, от давайте про це додамо інформації, про це поговоримо, пане Іване. Я, власне, так і підводила вас до цієї теми. Сьогодні з'явилась нова інформація. Глядачам, аби було зрозуміло, сотні безпілотників та балістичних ракет Росія замовила чергову партію озброєння іранського виробництва. Про це повідомляє видання «Цайт» з посиланням на джерела в ООН у Нью-Йорку. Найімовірніше, нових поставок до Росії поки не було. Утім, Іран планує значно збільшити кількість ракет, яку згодом можуть направити до Росії. Аналітики припускають, що таким чином у Кремлі хочуть виправити гострий брак власного озброєння для здійснення нових атак по Україні. Я от, зокрема, про ці домовленості між Москвою і Тегераном. Ми говорили кілька днів про те, що до нас давно не залітали оці мопеди іранського виробництва, ці БПЛА, але сьогодні вночі ми бачили, що вони знову атакували Україну, бо ми говорили про те, що, можливо, вони вже закінчились у Росії, тому вони не залітають до нас. Нова партія, як вам видається, наскільки може бути великою, наскільки може нам нанести реальної біди? Ну, нам важко оцінити, на яку партію вони домовились. Поки що розвідка нам про це не сказала. Безумовно, це будуть сотні, не менше, чим сотні зразків такого озброєння. По-перше. По-друге, наскільки вони небезпечні, ми вже знаємо. Але треба і враховувати те питання, що ми навчилися з ними боротися досить ефективно. Іноді в деяких нальотах, де приймали участь ці мопеди, ми поражали до 90, то майже 100% тих літальних апаратів, які летіли на нас, іранських літальних апаратів. Тому, безумовно, тут існує такий, як би мовити, паритет у нас. Ми здатні вже боротися з ними, а вони закупляють їх масово для того, щоб ми якомога більше ракет використовували саме протиповітряних ракет, для того, щоб наш парк, не парк, вибачте, а боєзапас зменшувався, і нам було важко потім відбивати атаки, які проводять ракети, потужні ракети російської, радянського виробництва колишнього. Для того їхні «Іскандери» там і так далі. Тому, безумовно, тут треба розуміти, що ми повинні все рівно враховувати ці питання і проти подібних мопедів, які вони можуть отримати від Ірану. А також потрібно, безумовно, проводити дуже активні, потужні міжнародні заходи для залучення міжнародної спільноти, значить, для того, щоб придушити Іран, щоб вони не відмовились від цих великих поставок для Російської Федерації. Це найбільш такий реальний і потужний для нас, подуже для нас підтримка, тому що не допустити передачі цих дронів – це головніше, ніж збивати їх над нашою територією.